Він був солістом Паризької національної опери, але покинув кар'єру і комфортне життя заради України. У Дніпрі відбувся прем'єрний показ документальної кінострічки «Міф», яка розповідає про життя та подвиг Василя Сліпака. У фільмі Івана Яснія та Леоніда Кантера герой АТО говорить до українців з великих екранів. То за що загинув Василь Сліпак? Дивіться просто зараз. Оперний співак зі світовим ім'ям, очільник французького руху на підтримку Революції Гідності і нарешті волонтер та герой АТО. Львів'янин Василь Сліпак прожив у Франції 19 років і з початком Революції Гідності очолив тамтешні демонстрації, а згодом долучився до волонтерського руху на допомогу Україні. Цього виявилося замало. Війна на сході України змусила чоловіка полишити кар'єру, кохання та друзів у Європі. Василь не зміг стояти осторонь, рушив добровольцем на фронт. Сказав, що треба було обрати собі позивний. І він вирішив назватися «Міф» на честь своєї улюбленої ролі – Мефістофеля. Бойма! Бойма! Це історія про живу людину. Не якісь там спогади про якусь людину, яка жила колись. Це фільм про живу людину. Так, в кінці цього фільму він загине. Це історія про те, за що загинув Василь Сліпак. Цей фільм дійсно ставить багато питань, але відповідає на ці питання Василь. Ми дали можливість йому висловитися, ви побачите сьогодні його живого. Кричали там: «О, Боже, як же оперний співак, хоп, приїжджай на фронт». Така якась героїзація, наші люди дуже люблять героїзувати будь-що. 19 міст України, 19 прем'єрних показів фільму. «Міф» – уже третя спільна кінострічка Леоніда Кантера та Івана Яснія, присвячена війні. Працювати над нею режисери почали через 10 днів після смерті Василя Сліпака. Знімали у Львові, Парижі та на передовій. Це документальний фільм. В ньому немає акторів в принципі. Тобто це просто люди, різні люди. Це друзі Василя Сліпака, це родичі Василя Сліпака, це побратими Василя Сліпака. Автори поєднують у фільмі два жанри – кіно та концерт. Також переплітаються дві дуже схожі сюжетні лінії. Одна – це оповідання Джані Родарі «Джельсоміно в країні брехунів» про хлопчика, що мав унікальний голос і боровся ним із негідниками. А друга – історія про Василя, який поклав свій голос і життя у боротьбі за свою країну. Анімацію до фільму створив український карикатурист Юрій Журавель. А відео із самим Василем збирали по всьому світу. Його надсилали родичі, друзі, побратими, колеги та шанувальники співака. Нам надсилали фрагменти, різні фрагменти, зняті на телефон, зняті ще на компакт VHS-касети, ще за царя Гороха. І нам потім доводилося все це відео реабілітувати для того, щоб розтягнути його в хорошій якості ось на такий екран. Тобто кожний кадр фактично домальовувався, поправлявся, щоб він відповідав потім цій якості. На створення стрічки тривалістю в 63 хвилини пішло 17 місяців кропіткої праці та 1,5 мільйона гривень. Казали в Чернігові, що це бюджет повалення пам'ятника Леніну у них. От, а ми от зробили фільм. З них 600 тисяч надала держава вже. На фінальному етапі виробництва на монтажному періоді долучилися. І третину, 370 тисяч, ми зібрали спільно коштом. І от ще все решта – це така інвестиція авторів, особиста, так, наша. Останній прем'єрний показ фільму відбудеться у столиці 8 лютого. Тоді ж стартує всеукраїнський прокат у кінотеатрах. Для тих, хто не встигне переглянути кінострічку на великих екранах, вже запланована телевізійна прем'єра, яка відбудеться 25 грудня 2018 року. На меті у авторів – познайомити із подвигом Василя Сліпака якомога більше людей, як в Україні, так і за кордоном. Зараз вже подано десь на приблизно 30-40 фестивалів, а загалом в плані є подати фільм на 300 світових фестивалів. Зараз цей фільм перекладений на італійську, англійську, французьку, польську і болгарську мови. І іспанську. У Дніпрі на прем'єрний показ фільму завітали 1,5 сотні людей. Місць у залі не вистачило. Кілька десятків глядачів сиділи просто на сходах. Я вважаю, він совершив подвиг. Когда он погиб, мы были во Львове, на Лочаковском кладбище, как раз заходили туда. Его только похоронили в тот момент. И мы считаем, что должна быть память о нем сохранена. И не просто сохранена, а именно вот через такие фильмы или еще каким-то образом она должна быть
представлена всьому народу, за який він погиб. Це все болить, це все таке живе. Коли ми бачили цю могилу, вона така тільки насипала землі. І таке все було болюче, таке все живе. Відео Василя на волонтерці вокзал Дніпр. Він там немножко запів. Я йому так говорю, у вас бас-баритон. Он говорит, а вы что ли разбираетесь в голосах? Я говорю, да, я очень люблю оперу с детства. Ця єдина зустріч із Василем запам'яталась Наталі на все життя. Внешность у него настолько потрясающая, что когда увидишь этот рост, этот разговор, щирый такой, эту улыбку, просто таешь. От фільму я чекаю зустрічу з Василем, тому що він, пам'ять о ньому живе в моєму серці. Під час виконання бойової задачі в зоні АТО Василь Сліпак загинув від кулі снайпера. Сталося це 29 червня 2016 року. У мене виникає особисто таке відчуття, що він свідомо пішов на цю загибель. Тобто він не прагнув смерті, але він розумів, що якщо він загине, то тоді про цю війну дізнаються всі. Не лише в Україні, мова йде не лише про Україну. Тобто вся Франція заговорила і інші країни також заговорили. Є речі в житті, яких ти боїшся. Бог. А взагалі більше нема чого боятися. Коли будеш боятися Бога, він тобі поможе і ти будеш в порядку.